7-9 кілометрів – саме таку відстань щодня вже більше 3 тижнів змушені долати жителі сіл Ростоцька Пастіль, Бегендяцька Пастіль та Костева Пастіль, щоб піти на роботу, в школу, аптеку або лікарню. Ну, ми ходимо по 8 кілометрів ранком пішком, по 5 кілометрів добираємося на дорогу, добираємося до роботи. Не маємо чим. Діти маленькі, місяць, тиждень не ходили до школи, не мали чим це добирати. Шкільний автобус їх не довожував. Я, наприклад, лічно сама дійсно, я на пенсії 8 року вже, але я йду 5 кілометрів, люди навіть повідяться, 6 кілометрів пішки, бо я се добрала до роботи в район. А все через те, що перевізники відмовляються виїжджати до цих населених пунктів. Як зазначають у адміністрації, наразі це питання вирішують. Належним чином, згідно чинного законодавства, ми об'явили конкурс на заміщення перевізника по цьому напрямку. І на даний момент конкурс триває. По чинному законодавству він повинен тривати десь місяць, потім вже буде розглянуті пропозиції. Але, тим не менше, ми розмовляли із перевізниками напряму за межами конкурсу, просто із простим людським проханням допомогти тим відрізаним селам із сполученням. Головна причина, яку вказують перевізники – погана дорога до цих населених пунктів. Путі розбиті, дороги розбиті, лісосіки подавали, приватні підприємці користувалися лісосіками, дороги не наладили, розбили, і зараз приватні підприємці-перевізники не хочуть перевозувати людей. Дороги в нас порозбивані. Всі відмовляються, навіть ми замовляємо таксі, до нас теж відмовляються їхати. Але не лише погана дорога впливає на те, що перевізники не беруться за цей маршрут. Проблема – це зношеність техніки перевізників. Вся техніка раніше була куплена практично на кредитні кошти, вона вже їздить по 10 і більше років. А на даний момент перевізники не мають змоги покредитуватись для покупки нової техніки. Також проблема – це кадрова проблема. Перевізники один за одним озвучують, що у них нема шоферів. Люди зібралися біля адміністрації, щоб почути, коли нарешті зможуть їздити до міста маршрутками. Ми зверталися у районну адміністрацію, у районну раду із листами, з колективними зверненнями. Всі жителі попідписувалися, але на даний момент вже 3 тижні ми добираємося своїм ходом. Ніякого позитивного результату ми не бачимо і надалі. Тим більше, що якщо б нам пообіцяли, що вже буде чи з першого, так як вже числа, чи з якогось, то ми б ще согласили, що да, ну якось будемося добирати. Після неодноразових звернень до адміністрації та міських депутатів люди чекають на вирішення проблеми у найшвидший термін. Якщо ні, блокуватимуть дороги. Якщо нам не нададуть маршрути таксі, ми будемо страйкувати, ми перекриємо дорогу і ми не будемо відпускати ніякі маршрутки ні на Ужгород, ні на Львів. Тож у Гірській Великобрезнянщині сподіваються, що їх почують і проблему вирішать у короткий термін.